Зачем ты сюда пришел? Костя, ти зараз обочі? Так. В одного нашого розвідника родина в Ясногородці. Зможеш їх вивезти? Сьогодні вбили 3 волонтерів. Ті, там же русня! Хлопці просто привезли їжу. Гражданин якої країни? Казахстана. Ти громадянин дружньої до Росії країни. Ми думаємо, що тебе вони пропустять. Що ти здесь забив? Помагаю людям вибратися на другу сторону. Зачем гражданину Казахстана умирать за українців? Найгарячіші місця у пеклі залишені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет. Не сміливіші ті, хто бояться, але роблять. Айде, я хочу знову вивозити людей. Дихайте повітря. Тебе там б'ють. Маємо забрати ще одну родину. Я не хочу зникати. Можете нас взяти? Ти і є тот самий казах? Да, я казах. І горжусь этим. Хочеш автограф? Я хочу спасти эту страну. І не остановлюсь ні перед чим. Ми получимо все, тільки погибнуть тисячі. Причому невинних. Чуєш на всіх радіо? Потрібні паролі на блокпостах, щоб мене пропускали. Спробую ще людей вивести. Ненавиджу! Зачем ти сюди прийшов? Смерті ищеш? Ні. Я шукаю Бога.